подивимося, чи тут є матка. Якщо є, то її позначимо, а якщо ні, то об'єднати треба буде всю сім'ю. Так, бачу яєчка. Значить, матка. А от і маточка бігає. От і матка. Побігла, побігла. Так, ідемо її позначимо. Щоб вона не впала нікуди. Позначаю синьою краскою. Та, дівчонка, ну зупинись. Раз. Прижимаю легенько до сотика. І розмальовую. Ось так. Супер.